з вами телеканал «Відкритий» і, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина і наша команда зібрала для вас головні події середи. Масковий режим, соціальна дистанція та карантинні обмеження. З 23 вересня Дніпропетровщина разом зі всією Україною переходить в жовту зону. Штрафи у кілька десятків тисяч гривень та навіть обмеження волі. Уряд пропонує посилити відповідальність за підробку ковід-документів. Новини, календар церковних свят і молитви. Перший мобільний додаток «Моя церква» презентувала ПЦУ. Купівля, продаж, приватизація, оренда. Вперше на Дніпропетровщині комплексна послуга у сфері нерухомості тепер доступна у ЦНАПі Кам'янського. І про це та інше далі розкажуть наші журналісти. Масковий режим, соціальна дистанція та карантинні обмеження. З 23 вересня Дніпропетровщина разом зі всією Україною переходить у жовту зону епіднебезпеки. Дитсадки, школи, виші працюватимуть, якщо не менше 80% працівників матимуть хоча б одне щеплення. Якщо рівень вакцинованих нижчий – дистанційка. На сьогодні вакциновано 62% освітян, зазначають в обласному департаменті охорони здоров'я. Із 2000 шкіл області лише 700 працюватимуть наживо. У кафе та ресторанах відстань між столиками мінімум 1,5 метра. Зали кінотеатрів та закладів культури мають бути заповнені менш ніж на 2/3. Масові заходи за умов одна людина на 4 квадратні метри. У громадському транспорті та у приміщеннях обов'язкові маски та соціальна дистанція. Уряд дозволив послаблення для людей, які отримали одну чи дві дози щеплення від коронавірусу. Всі обмеження жовтої зони не діють. Якщо всі відвідувачі та щонайменше 80% працівників кафе, ресторанів, кінотеатрів, театрів, музеїв, спортзалів та басейнів мають хоча одне щеплення. Або якщо відвідувачі та працівники мають дійсний 72 години ПЛР-тест. Жовту зону по всій країні вводять через тривале зростання інфікованих. На Дніпропетровщині кількість хворих на корону зростає вже 10-й тиждень поспіль. На сьогодні щеплено, як вам вже казали, 21,7% дорослого населення в Дніпропетровській області. В Україні це 19,26%, ми трохи більше, але ж розрахунку на 100 тисяч населення ми займаємо за кількістю проведених щеплень 5-те місце в державі. У Дніпрі садки та початкова школа працюватимуть у звичайному режимі, незважаючи на відсоток вакцинованих працівників. Водночас учні 5-11 класів 14 шкіл від завтра вчитимуться онлайн. Це школи 24, 39, 110, 125, 79, 1, 2, 9, 13, 22, 37, 64, 58, 75. Кількість інфікованих коронавірусом стрімко зростає. Минулої доби в Україні 6754 нових хворих. Ушпиталили понад 2000. Такі дані повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я України. Крім столиці, у списку антилідерів Харківська, Донецька, Львівська, Одеська та Дніпропетровська області. Зокрема, на Дніпропетровщині понад 5000 нових недужих. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше хворих у Дніпрі, Павлограді, Кривому Розі, Кам'янському, Покрові і Нікополі. Загалом за час пандемії в регіоні захворіли понад 143 тисячі мешканців, подолали хворобу більш ніж 134 тисячі. На сьогодні вже зробили понад 1 мільйон щеплень від коронавірусу, двома дозами вакцинували більш ніж 459 тисяч мешканців області. На Дніпропетровщині поліція викрила схему підробки ковід-сертифікатів про вакцинацію. Організатором виявилася 44-річна медпрацівниця. Вона разом із 27-річним спільником вносила неправдиву інформацію про вакцинацію до електронної системи МОЗ. Свої послуги рекламували, розсилаючи повідомлення в месенджерах. За 1500 гривень пропонували документ про вакцинацію без внесення даних до бази охорони здоров'я, за 6000 гривень – із внесенням. За місцем роботи та проживанням правопорушників поліціянти провели обшуки та вилучили мобільні телефони, банківські картки, зразки сертифікатів про щеплення та чорнові записи. Зараз встановлюються особи, які скористалися послугами шахраїв. Відкрито кримінальне провадження, вирішується питання про оголошення підозри фігурантам.
Уряд пропонує посилити відповідальність за підробку ковід-документів. Законопроєкт про внесення змін до Кримінального кодексу підтримали сьогодні на засіданні Кабміну. Штрафи у кілька десятків тисяч гривень та навіть обмеження волі будуть передбачені для тих, хто свідомо вносить неправдиву інформацію про щеплення та використовує фальшиві сертифікати. Лікарів навіть можуть позбавити права займати посаду на кілька років. Підробив такі документи, штраф від 170 тисяч або строк до 3 років. Штрафи в тисячі гривень та обмеження волі до 2 років буде передбачено як для людей, які свідомо використовують підроблені документи, так і для лікарів, які свідомо вносять неправдиву інформацію про щеплення. Сподіваємося, що парламент підтримає цю відповідальну перед суспільством ініціативу. МОЗ запровадить обов'язкову вакцинацію від ковід фахівців певних професій. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. За його словами, неодмінне щеплення стосуватиметься освітян та чиновників. Такий підхід передбачений чинним законодавством. Зокрема, статтею 12 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб передбачено, що працівники окремих професій, виробництв та організацій, діяльність яких може призвести до зараження цих працівників та або поширення ними інфекційних хвороб, підлягають обов'язковим профілактичним щепленням проти відповідних інфекційних хвороб. Європейський суд з прав людини у квітні цього року підтвердив положення нашого національного законодавства, що обов'язкова вакцинація є законною і може бути необхідною в демократичних суспільствах та не протирічить Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. У Кам'янському дівчина спалила державний прапор. Відео з'явилося в інтернеті. Його під час моніторингу соцмереж побачили правоохоронці. Після інциденту на 15-річну ученицю однієї зі шкіл Кам'янського обрушилася буря негативних коментарів у соцмережі. Модельна школа, яку відвідувала дівчина, на своїй сторінці в Інстаграм заявила, що винуватицю скандалу виключили із закладу. А в поліції за наругу над державним символом відкрили кримінальну справу. Наразі дівчина записала відео із вибаченням. Я сожалею о своем поступке, то, что сегодня было, по поводу флага, и вообще больше такого не делать. А что ты сделала? Сожгла флаг. Где? В парке. Сожалеешь о содеянном? Да. За фактом наруги над державним символом України слідчим відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 338 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає штраф від 1 тисячі до 4 тисяч неоподатковуваних мінімум доходів громадян або арешт на строк до 6 місяців або позбавлення волі на строк до 3 років. 100 тисяч на місяць заробляв співробітник Держпродспоживслужби на Дніпропетровщині на хабарах. Представника управління фітосанітарної безпеки затримали працівники СБУ та Нацполіції області під час одержання чергової суми від імпортерів продуктів харчування. На час слідства підозрюваного відсторонили від посади. У межах кримінального провадження за частиною 3 статті 368 прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України організатору схеми повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Встановлюються інші співучасники злочинної схеми. Більше грошей ОСББ та молодим бібліотекарям. Позбирати з вулиць усі електросамокати і поставити на штрафмайданчик, прийняти на баланс міста подарунок від мецената, пасажирський теплохід та обладнати його для навчання юних моряків. За це голосували депутати Дніпровської міськради на 10-й сесії. Які ще рішення підтримали, Галина Ізмайлова знає. На поточні ремонти ОСББ з міського бюджету виділятимуть не 200 тисяч гривень, як це було досі, а 250. На капітальні – 2 мільйони гривень. Замість звичних – півтора. Це ухвалили депутати на сесії Дніпровської міськради. Збільшили й терміни подання заявок на співфінансування. Відтепер співвласники багатоквартирних будинків зможуть подавати їх на місяць довше – до 30 вересня. На 2022 рік ОСББ Дніпра вже подали проєктів на 187 мільйонів гривень. Тому у міськраді й вирішили направити на них більше грошей. Наступного року ми плануємо збільшення фінансування цієї програми у понад півтора разу. Зі 100 мільйонів гривень до 160 мільйонів ми зможемо фактично
всім допомогти, хто звернувся до міськради. Із січня 2022 року платитимуть більше й молодим бібліотекарям Дніпра, які нині отримують лише мінімальну зарплату. Таких у місті 39. Цією програмою ми стимулюємо молодих спеціалістів віком до 35 років, які мають можливість щомісячно отримувати матеріальну допомогу від міської ради у розмірі 2000 гривень до заробітної плати, а також за кошти міського бюджету мають можливість підвищувати свій професіональний рівень та приймати участь у міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Проголосували депутати і за прийняття у комунальну власність теплоходу, який Дніпру подарували благодійники. Його збираються переобладнати, щоб вихованці гуртків, моряків та річковиків на ньому могли вивчати будову та роботу суден. Однак не всі в сесійній залі були згодні із цим рішенням. Ми виділяємо 600 тисяч гривень на ремонт човна. Зазначений човен нібито на громадське виховання молоді патріотичне. Ми приймаємо у зимній сезон і просто будемо сплачувати його утримання. Це дорогое прогулочне судно, предназначене для люкс-путешествий. Его подарили городу для того, чтобы там сделать кубрики, учебный класс. Естественно, его нужно переоборудовать. Не кататься там бизнесменам, а кататься детям. Через суперечку з міським головою з десяток депутатів Громсили та Слуги народу пішли геть із сесійної зали. Робота сесії продовжилась, і міські обранці надали дозвіл працівникам комунального підприємства «Екополісу» штрафувати тих, хто засмічує місто. Проголосували й за те, щоб прибрати із вулиць Дніпра і всі електросамокати компаній, що не мають договорів із містом. Я вважаю, що все, що знаходиться на вулицях міста без документів, це знання. І це буде повернуто у власність територіальної громади та буде зберігатися на відповідних майданчиках, доки власники не об'являться і не будуть сплачувати податки в міський бюджет. За рішенням депутатів, художнім музеєм тепер опікуватиметься місто, як і алеєю дипломатів біля скверу Героїв. На алеї мають покласти асфальт, створити газон та встановити автоматичну систему поливу. Галина Ізмайлова, Олександр Вернигоров, Опен'юз, телеканал «Відкритий». У Дніпрі триває розчищення річки Гнилокіш. Від старту робіт на початку вересня із запланованих 6 кілометрів пройшли вже майже 2. Проблемну ділянку приводять до ладу 32 людини, 12 самоскидів, 3 екскаватори та машина для зрізання дерев. Із дна вже підняли понад 11 тисяч тонн мулу. Це дозволило поглибити річку в деяких місцях на 2 метри. У міськраді сподіваються, після завершення робіт Гнилокіш не буде виходити з берегів, а отже вирішиться проблема з підтопленням Енде-району. Очищення 6 кілометрів виділили 22 мільйони гривень. 5-6 років тому назад ця канава, ми її називаємо вже канава, тому що назвати цю річку Гнилокіш було тяжело, назвати річкою. Вона превратилась просто в каналу, в сточну канаву з дуже нехорошим, нездоровим запахом. І зараз, коли чиститься ця річка, ми дуже благодарні. В настоящий момент міста, в яких є доступ, працює екскаватор, вони вибирають весь ґрунт, грузят его в автомобили, вывозят на площадки, там он высыхает, и после этого его везут на утилизацию. Это делается для того, чтобы он подсох, чтобы всей этой зловонной жижей не загрязнять город. Купівля, продаж, приватизація, оренда. Вперше на Дніпропетровщині комплексна послуга у сфері нерухомості тепер доступна у ЦНАПі Кам'янського. Розширення переліку сервісів стало можливим завдяки співпраці зі спілкою фахівців з нерухомого майна України. З нею меморандум про взаємодію підписав очільник міста Андрій Білоусов. Подробиці у наступному сюжеті. Вирішити всі питання в одному місці. У центрі надання адмінпослуг Кам'янського презентували ще один сервіс – консультування городян з питань нерухомості. Міський голова Андрій Білоусов підписав меморандум про співпрацю зі спілкою фахівців з нерухомого майна України. Це всеукраїнська громадська організація професійних сертифікованих ріелторів. Тепер у
Спецнапі Заводського району з'являться два фахівці від спілки «Партнера». Консультуватимуть вони безкоштовно. Послуга, яку вони надаватимуть, практикується у ЦНАПах Дніпропетровщини вперше. Це перший ЦНАП в місті Кам'янський, який зробив таку услугу для громадян міста. Консультування в вопросах нерухомого майна, купівля, продажу нерухомого майна, оренда, комерційна нерухомість, там, приватизація, зняття з арешту. Раніше кам'янчани, щоб отримати ці послуги, зверталися до агентств з нерухомості. Впровадження консультацій на державному рівні, безкоштовно у ЦНАПі, має посилити правову обізнаність громадян та запобігти шахрайським діям, зазначають у Кам'янській міськраді. Ми завжди працюємо над тим, щоб співпрацювати і залучити до ЦНАПу ті організації, ті напрямки, які допоможуть громадянам за один візит вирішити всі життєві ситуації. Це буде таким дуже потужним кроком в напрямку посилення консультаційної складової ЦНАПу і підвищить якість надання як адміністративних послуг. У департаменті муніципальних послуг кажуть, відкриті до співпраці з державними органами, органами місцевого самоврядування та громадськими організаціями. Кам'янчани ж додають, вони тільки за такі інтеграції. В місті Кам'янське є 3 ЦНАПу по всім районам, тобто людям всім дуже зручно добратися до ЦНАПу. Всі послуги є, і комунальні, і соціальні, і адміністративні, і реєстрація, місце проживання. І от зараз підписаний меморандум, це теж, я думаю, буде дуже зручно для людей. Удобно робити документи, і він знаходиться рядом біля будинку. Дуже зручно. Приходиш, дівчата постійно вирішують всі питання, які мені потрібно. У Кам'янському перший ЦНАП відкрили у 2015 році. На сьогодні центр входить до п'ятірки кращих в Україні і вважається новатором у впровадженні сучасних сервісів. Скористатися ними можна як у головному офісі, так і у 3 філіях. Мережа зручних офісів щороку обслуговує більше як 250 тисяч мешканців громади. Їм доступні понад 450 послуг – від адміністративних до соціальних. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Почитати новини, переглянути календар церковних свят і навіть помолитися. Все це тепер доступно у смартфоні. Перший мобільний додаток «Моя церква» презентувала Православна церква України. Які ще опції є в застосунку, дізнавалися журналісти «Відкритого». Дніпрянка Валентина Арланова часто буває у храмі, відвідує служби або ж просто приходить поспілкуватися зі священником. Розпитує про церковні свята, обряди. А нещодавно, каже жінка, відкрила для себе ще одне джерело, звідки черпає інформацію – інтернет. Служба, храм або яке-то запитання у мене виникає, таке як правильно креститися, як правильно молитви проводити, скільки раз. Я задаю такий пошук, і мені висвічується дуже багато сайтів. А ось семінарист Вадим Бондаренко усе, що його цікавить, віднедавна знаходить у мобільному додатку «Моя церква». Його 15 вересня запустила Православна церква України. Хлопець зізнається, програма проста і зручна в користуванні. Там можна знайти найближчий храм, дізнатися, яке сьогодні релігійне свято, почитати новини або переглянути молитву. Можна подивитися на різні молитви, ранкові, вечірні, не треба з собою брати книгу. Можна просто нажати на відповідний пункт і подивитися молитви до Святого Духа, початок ранкових молитв і так далі. У ПЦУ про мобільний додаток заговорили в 2019 році, але втіленню ідеї в життя завадила пандемія. Цьогоріч програму «Моя церква» таки презентували. У прес-службі кажуть, мають сайт, є сторінка у Фейсбук, а застосунок став ще одним засобом комунікації з прихожанами, насамперед молоддю. Зараз багато і молоді, і людей різного віку є саме в смартфоні, і тому дуже логічно, на нашу думку, що церква займається якісною комунікацією. У 21 столітті спілкування є таким, і ми маємо бути присутні і там. Лазар Комоса, священник Свято-Петропавлівського храму Дніпра, зараз також освоює новий сервіс. Розповідає, серед прихожан багато в кого є мобілки, і люди цікавляться додатком. Запитують, де і як завантажити, що в ньому можна знайти. Каже, на його думку, там багато корисного. Серед найцікавішого – чат зі священником.
годинником. Це дуже зручно насправді. От, наприклад, в мене щось терміново сталося, я маю їхати аж в храм десь кудись, щось священник каже, а так я раз зайшов і можу там вже запитати, от як мені в тому чи іншому випадку вчинити. Поява мобільного додатку «Моя церква» її зовсім не здивувала, каже релігієзнавиця Тетяна Талько. Це було прогнозовано. На певних етапах розвитку людства церква навіть задавала вектори розвитку цивілізації. Щодо сьогодення, зазначає фахівчиня, то усі конфесії і ПЦУ в тому числі миттєво реагують на зміни у суспільстві і опановують новітні технології. Християнська релігійність в своїй основі несе дуже серйозне уявлення про те, що є таке добро і зло, вона формує моральне обличчя сучасної епохи, то ми можемо говорити, що цей застосунок він в цьому плані теж дуже корисний, і отже церква виконує свою соціальну функцію. Програму «Моя церква» для двох найбільших мобільних платформ запустили тиждень тому. За цей час її завантажили тисячі українців і вже запропонували чимало пропозицій, як вдосконалити застосунок. У прес-службі ПЦУ говорять, деякі з них запровадять вже найближчим часом. Альона Вітрова, Сергій Макаров, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Діляться частинкою себе, рятують життя. В обласній станції переливання крові сьогодні свята місія. Для онкохворих пацієнтів обласної дитячої лікарні дніпряни ділилися своєю кров'ю. Донорська кров завжди в дефіциті. За рекомендацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, необхідно, щоб кров здавали хоча б 33 людей з тисячі. В Україні таких вдвічі менше. В обласній станції переливання крові людно. Сьогодні там стартувала акція «Донор.UA». Серед учасників і Олена. Дівчина здає кров у 18-те, тому добре знайома із процедурою. Спочатку реєстратура, далі на огляд до лікаря. Пила, наскільки це можливо, чай, сок і вода. Паліна мама? Так. Потім забір крові для визначення вмісту в ній гемоглобіну та лейкоцитів. За декілька хвилин до процедури – традиційне чаювання з печивом. І хоча Олена у справі не новачок, ділиться. Хвилювання присутнє. Та усвідомлення того, що у когось з'явиться шанс на порятунок, нейтралізує занепокоєння. Чувствую себе прекрасно, нічого ні в голові не кружиться, все отлично. Бодра і готова ще прийти сюди. Здати кров можуть лише повнолітні. За декілька днів слід дотримуватися дієти та не вживати алкоголь. Кілька тижнів до цього не лікуватися антибіотиками та не мати вірусних і хронічних захворювань. Усі пункти виконав і Костянтин. Він ділиться частинкою себе вже майже в 20-те. Почав з 14-го року. Я почав це робити, тому що я хотів це з самого дитинства. У мене четверта позитивна група крові, тому вона досить рідка. І тому я вирішив, що це буде дуже, дуже добра справа, якщо буду ділитися своєю кров'ю з іншими. Таку акцію ініціювали, аби допомогти дітям, які в онкологічному відділенні обласної дитячої лікарні. У більшості випадків без донорської крові неможливо подолати рак, кажуть лікарі. Проходить у нас лікування кожен день около 40 діток, із яких 10 кожен день приходиться переливати компоненти крові. Та з кожним днем тих, хто прагне поділитися частинкою себе з малюками, чиє життя ледь жевріє, стає все менше, наголошують у донорському центрі. В українців, порівняно з європейцями, поки що не вистачає культури донорства. І наша основна мета – це сформувати культуру донорства, щоб людина не просто один раз прийшла на якусь акцію, тому що це відгукнулося в її серце, а щоб вона стала постійним донором. Тому що постійний донор – це безпечний донор. Він дбає про своє здоров'я, тому що від його здоров'я залежить здоров'я реципієнта. Нових донорів в обласній станції переливання крові чекають завжди. У 2021 році кров здали вже понад 30 тисяч людей. Дар'я Пшенич, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 10 тисяч дніпрян. Саме стільки людей вже пройшли безкоштовні курси з домедичної допомоги у Дніпрі з 2017 року. Зазвичай під час навчання учасники дізнаються, як зупинити кровотечу в екстрених випадках, як допомогти при опіках, переломах та вивихах, як розпізнати симптоми інфаркту, міокарда, інсульту, яка потрібна допомога при гострій алергії. І хоча курси безкоштовні, вітаються благодійні внески, зазначають організатори. Отримані кошти спрямують на допомогу дітям із ДЦП. Ми анонсуємо за 2-3 тижні до події. Ми обов'язково анонсуємо на нашій сторінці у Фейсбуці, Інстаграмі. Це фонд «Помагаємо», так і є, таку маю назву. Через соцсеті. Так, це
цей канал інформації, через який ми повідомляємо. Мабуть, на жаль, або і на щастя, не знаю, неважливо цей тренінг пройти онлайн. Тобто треба все робити руками, треба відчувати, як накладається турнікет або джгут, як робиться серцево-легенева реанімація, для цього у нас є спеціальні манекени. Тобто це всі мають спробувати і... Насправді такі тренінги люди мають перепроходити кожні півроку, тому що знання забуваються, навики забуваються, а м'язова пам'ять, вона нікуди не дінеться. На цьому у мене все. Бажаю гарного настрою та наснаги. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, надихайте і надихайтеся.